Завжди цікаво пізнавати щось нове і незвідане. Так вважають учасники незвичайної олімпіади з психології. Вона посідає особливе місце у переліку предметних олімпіад. Я прийшла сюди, щоб так перевірити свої сили, пізнати, що я можу, на що я здатна. Для мене психологія – це наука, ну, особисто для пізнання себе та оточуючих. Аби було легше орієнтуватися у соціумі, аби я могла знати, з ким мені слід спілкуватися, з ким не слід спілкуватися, і взагалі краще розуміти людей. Я вирішила взяти участь у олімпіаді, тому що для мене це щось нове, щось цікаве. У більшості шкіл не вивчають такий предмет, як психологія. Проте для бажаючих відкрити для себе цю науку працюють гуртки або факультативи. Крім того, на допомогу підготовці до участі в олімпіаді завжди готові прийти шкільні практичні психологи. Це дуже цікаво займатися психологією, психологічною діяльністю, навчати чомусь дітей. І ось ми вирішили відправити також свою ученицю на перший раз з нашої школи взяти участь. Хоча в нас такий предмет, як психологія, в школі не викладається, просто ведеться психологічна робота з дітьми. Олімпіада з психології особлива, і її завдання дозволяє старшокласникам не лише показати свої знання, а й продемонструвати нестандартні підходи до розв'язання проблем, креативність, а також вміння не здаватися у складних обставинах. Менше уваги ми звертали на теорію, на тестові завдання, їх є лише там невеличка кількість. В основному нас цікавило, як люди міркують, як вони аналізують те, що відбувається. Тому ми пропонували їм як варіант певну таку проблемну ситуацію, де описаний конфлікт і от їх думка. А третє завдання, оскільки зараз молодь дуже багато дивитися фільмів, мультфільмів, якихось роликів, це також аналіз відео, де описаний якийсь психологічний феномен, психологічне явище. Їм потрібно було визначити, що це таке на їхню думку і як це психологічне явище проявилося. А ще олімпіада виконує профорієнтаційну функцію та дозволяє школярам зробити перші кроки у світ багатогранної і по-справжньому цікавої психологічної науки. Оксана Ковальчук, Ігор Грач, новини Житомирщини.